Звертаюся до підприємців Херсона. Перше, всі магазини мають бути відкриті. Друге, ніяких завищення цін. Третє, до дистриб'юторів, власників дистриб'юторських компаній, представників регіональних в місті Херсоні дистриб'юторських компаній, які постачають продукти харчування і товари першої необхідності. З завтрашнього дня у вас буде можливість реалізовувати вашу продукцію чи заготівку через мережу АТБ. Всі склади на сьогоднішній день під нашою охороною, ті склади, які, до яких не буде доступу, перейдуть у власність міста Херсона. Третє. Перевізники, які здійснюють або можуть здійснювати розвезення товару по місту Херсона. Звертайтеся за телефонами, які будуть під цим відео. Дистриб'ютори також звертаються за телефонами, які будуть розміщені під цим відео. Дякую.